Бюджетні питання розглянули без громади. На позачергову сесію Гостомельської селищної ради не пустили жителів та представників ЗМІ. Депутати у закритому режимі проголосували за перерозподіл місцевого бюджету. На що вони виділили бюджетні кошти, дивіться у сюжеті Марії Марчук. Перед початком сесії працівники Гостомельської селищної ради зачинили двері. Щоб потрапити всередину, треба стукати. Відчиняли всім, а пускали вибірково. Преси нікого ви не пускаєте? Нікого, взагалі нікого немає, тільки депутати. Вони вирішили. Жителям, які прийшли на сесію, це не сподобалось. Вони хотіли послухати, як розподілятимуть бюджетні кошти. Сьогодні буде перерозподіл бюджету на цей рік і... Які там питання будуть по бюджету розглядатися, тепер залишається тільки думати і здогадуватись. Більше 10 не можна збиратися, але тут певні є соціальні питання, які вони піднімають. В телефонній розмові селищний голова Юрій Прилипко повідомив, що закрив сесію з метою запобігання поширення коронавірусної інфекції. Ми от два питання, все, я нікого не хочу пускати, будь ласка. Через півгодини Олег Поповичук розповів, на засіданні зібралось 20 депутатів. Вони проголосували за виділення близько мільйона гривень на закупівлю продуктових наборів малозахищеним верствам населення та виробів медичного призначення. Було виділено боротьбу і допомогу на медичні установи, на медичні всілякі препарати, маски, антисептики. Ці кошти підуть безпосередньо в амбулаторію, в наші медичні заклади і так далі. І в тому числі і в закладах там садочки, школи, те, що потрібно для наших установ. Бюджетні кошти також направили на будівництво мереж освітлення по Варшавському шосе. Виділили 249 тисяч по Варшавському шосе, це де вулиця Прорізна, від вулиці Прорізної до мосту. На завершення селищна рада прийняла від Ірпеня субвенцію у сумі 20 мільйонів гривень на будівництво дитячого садочку на 140 місць по вулиці Остромирська. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».